Департамент капітального будівництва та дорожнього господарства Одеської обласної державної адміністрації оголосив про провал торгів щодо проведення ремонтно-реставраційних робіт Одеського художнього музею. Відповідну інформацію оприлюднили в системі електронних закупівель «Прозоро». Причиною скасування тендеру стало подання для участі в торгах менше 2 тендерних пропозицій. Єдиною компанією, яка планувала реставрувати будівлю, стало товариство з обмеженою відповідальністю «Укрспецпроект», яке до того поскаржилося в Антимонопольний комітет України на порушення процедури закупівлі. Зазначу, що компанія «Укрспецпроект» є фігурантом конфліктів через реставрацію пам'яток архітектури будинків Лібмана та Русова. Нагадаю, що у рамках програми президента України «Велика реставрація» на ремонтно-реставраційні роботи художнього музею виділили 15 мільйонів гривень. Крім того, Володимир Зеленський підписав указ про надання комунальній установі «Одеський художній музей» статусу національного.